Це стан ліфтів. Тариф на ліфти у нас не піднімався вже багато років. Там закладені, занижена заробітна плата, занижена вартість матеріалів тощо. Фактично підприємство, враховуючи, що ще не доотримує кошти від того, що деякі мешканці міста не сплачують за послуги ліфтів, є проблематика з тим, щоб отримати кошти за експлуатацію ліфтів від комунальних і приватних жребів, які фактично збирають кошти, трошки ними користуються, потім дають на підприємство. У нас склалась критична ситуація. Фактично працівники Чернівці-ліфт в грудні-січні отримали заробітну плату з затримкою, получали люди на роки 1000–1500 гривень. Це ті люди, які відповідають за нашу безпеку мешканців та гостей багатоквартирних будинків. Зрозуміло, в тій ситуації на ринку праці, коли багато людей фахових, кваліфікованих виїжджають на роботу за кордон, ми ризикуємо просто лишитися без тих людей, які будуть обслуговувати ліфти. Конкретний приклад – це крадіжка ліфтів в районі багатоповерхової забудови, там бульвар, Південна Кільцева. 9 ліфтів, якщо я не помиляюсь, було вкрадено обладнання. У підприємства просто не було своїх обігових коштів до того, щоб терміново купити це обладнання, запустити ліфти. Треба було йти по складній процедурі фінансування з бюджету для того, щоб люди могли користуватися ліфтами. Елементарний розрахунок, справедливий тариф, виконавчий комітет, деякі члени також вирішили його не підтримувати, чим, в принципі, поставили підприємство на, ну, не то, що на колінах, з колін ми пробуємо його підняти, а просто контрольний вистріл був. Керівник підприємства прийшов, сказав, що він більше не може, що він не бачить виходу, написав заяву на звільнення за власне бажання. Зрозуміло, що зараз знайти керівника, який піде туди при заниженому тарифі, при таких проблемах, щоб з першого місяця роботи отримати там кримінальну справу за несвоєчасну виплату заробітної плати, це, ну, тут буде важко знайти людину ще й фахово. Тому затягування затвердження цього тарифу – це знищується комунальне господарство. Це от те, що дуже такі багато тез, що влада доводить, фінансує з бюджету. А що робити? Має фінансуватися через тариф. Якщо тарифа нема, значить наступний наш крок, ми різницю в тарифі маємо фінансувати з міського бюджету. Тоді за ліфти будуть платити всі. Мешканці Роші, Садгори і таке інше.